У Хусті є два професійно-технічні заклади – Хуський професійний ліцей та Хуський професійний ліцей сфери послуг, колишні 10 та 4 училища. Минулоріч їх фінансування лягло на плечі міської ради, тоді ситуацію змогли взяти під контроль. Наразі є зміни. Дійсно, коли не було кінцево прийнято рішення щодо фінансування або, скажімо, джерел фінансування даних навчальних закладів, на той час міський бюджет фінансував за власні кошти ці заклади, щоб забезпечити заробітну плату, енергоносії і інші захищені статті по даним навчальним закладам. Цей рік питання вирішено повністю, тобто кошти передбачені в обласному бюджеті. Нагадаємо, минулого року склалася складна ситуація з фінансуванням профтехосвіти. У багатьох областях, у тому числі й Закарпатській, адже фінансували заклади коштом міст обласного підпорядкування. На відміну від окремих регіонів, де були великі проблеми з фінансуванням професійних навчальних закладів, наш міський бюджет міста Хуста минулого року профінансував навчальний заклад у повному обсязі. Ми цього року фінансуємося з обласного бюджету. Наразі фінансування поступає з області і на всі планові показники. А це і у частині захищених статей кошти є. Принаймні так запевняють у Хуському професійному ліцеї. До слова, аби утримати такий заклад, необхідно на рік близько 13-14 мільйонів гривень. Минулого року по урядовій програмі ми попали в пілотний проект на предмет створення навчально-практичного центру. І ми отримали державну субвенцію цільову в розмірі 628,5 тисяч на придбання обладнання для створення навчально-практичного центру з професії монтажник санітарно-технічних систем і устаткування. Усі подробиці про профтехосвіту, річне фінансування закладів, створення на їх базі навчально-практичного центру, умови навчання учнів та професії, які вони тут здобувають, дивіться у підсумковій програмі «7 днів».